Вітаю! Мене звати Позняков Олександр. Я експерт на ринку барбершопів з 10-річним досвідом. У цьому серіалі я разом з іншими експертами ділюсь з вами власним досвідом та знаннями. Ми розглянемо появу барбершопів та їхньої культури, особливості роботи такого бізнесу, а найголовніше, як кожен із вас може пройти навчання та стати повноцінним майстром барбершопу. На вас чекає не лише теорія, а й наочна практика з реальним клієнтом. Тож готуйтеся до нових знань. Правильне використання небезпечної бритви, догляд за бородою та етичний кодекс барбера. Вперед до першої серії!